на цих полочках вони несуться, і отак от потім проходимо по цим полочках, збираємо яєчки. Фермер Олег Білогуб разом із дружиною Оленою у жовтні створили птахоферму. Вирощують курей, бролерів та несучок. До Миколаїполя Запорізької області подружжя переїхало з Росії у 2021 році. Олег розповідає, там мав бізнес вантажоперевезень, а дружина була вчителькою математики та інформатики. З фермерством ніколи не мали справи, але одного дня вирішили кардинально змінити життя. Ми пробуємо вирощувати бролера. Тобто це м'ясна порода курей. В більшості свої бролерів ми взяли для того, щоб робити такі вареники з курками виробляємо, десь фарш курини робимо. Таким чином вони у нас куштують. Трошки от сюди от можна додати, хоча ми зранку вже їм роздавали, але вони дуже швидко їдять. Це біла порода, це порода Master Grey, вона більш м'ясо-яєчна така. А коричнева курка – це Ламан Браун. Це ми тримаємо на яйце. Це вони у нас несуть яйця. Олег каже, за час повномасштабної війни це вже друга спроба розводити птицю. Нині утримують близько 1000 курей. Приміщення для них ще дообладнують. Та світло тут є завжди. І температуру підтримують необхідну – близько 15 градусів тепла. Годують курей тим, що вирощують на власних полях. На наших же полях ми вирощуємо пшеницю, вирощуємо кукурудзу. Мелимо це, все переробляємо в дерті. І оцей дертю трошки добавки покупаю, мінеральні там всякі інгредієнти, вітаміни. Мішаємо все це і кормимо. Чоловік каже, мають невеликий цех, де виготовляють сир, а також напівфабрикати. Зокрема, вареники з курячим м'ясом. В майбутньому планують розширювати господарство. Маргарита Галіч, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.